візитка Яроша, новий комічний мем, надбання українського інтернет-простору. Хоча події, які передували його появі, зовсім не смішні. На Великдень, в ніч на 20 квітня, на в'їзді до Слов'янську, поблизу села Белбасівка, озброєні люди напали на блокпост сепаратистів, трьох проросійських бойовиків вбили, ще трьох поранили. Була безпорядочна стрільба з їхньої сторони, після чого вони сіли на дві машини, ушли, дві машини успіли наші спалити. Ось сепаратисти демонструють начебто трофеї з машин. Автоматична зброя, мачете, польові аптечки, купу набоїв, снайперську гвинтівку, кулемет, детальні карти місцевості, жетон та візитку лідера правого сектору Дмитра Яроша. Російські ЗМІ отримали чудові кадри для своєї машини пропаганди і знову заговорили про українських екстремістів, жорстоких бойовиків, які озброєні до зубів, а ще дуже сильно насмішили оцією уже крилатою фразою. Также добавлю, что здесь при обыске в этих машинах нашли медальон правого сектора номер 20, а также визитки Дмитрия Яроша. Ось так виглядали ті дві машини. Купа металу знищена кулями та вогнем. Єдине, по чому їх можна було ідентифікувати – автомобільні номери, які до цього часу чомусь українські журналісти залишали поза увагою. Тож знак оклику вирішив узяти на себе завдання розшукати власників скандальних автівок. За інформацією від наших джерел, державний номер однієї з цих двох машин АЄ-1461СО зареєстрований на мешканку Дніпропетровська Інну Олександрівну Страшко. Отже, ми вирушаємо у місто на Дніпрі, аби розшукати власницю цього Mitsubishi L200 чорного кольору пані Страшко. Живе Інна Олександрівна у тихому передмісті Дніпропетровська, в селищі Кіровське. В це важко повірити, але на подвір'ї ось цього скромного будинку стояла автівка, яку два тижні тому показали у всі телеканали світу. А ось Інна Страшко. Вона підтверджує, ми не помилялися, машина її, але була. З госномером. Машина продана. Ви її продали? Да. А як давно, якщо не секрет? В суботу, перед Паскою. Дуже підозріла деталь. Mitsubishi продали у суботу, 19 квітня, за день до того, як вона згоріла на під'їзді до Слов'янська 20 квітня. А кому продали, якщо не секрет? Ну ви знаєте, що з цією машиною? А хто ви такі, я взагалі? Журналіст. Журналіст. Чого я повинна відповідати на ваші питання, ребята? Нічого, говорити не буду. Я чого не обов'язана говорити. Ні, я розумію, ну просто нічого. Троє людей погибло. Так а я при чому? Можливо, пані Страшко й не була у Слов'янську тієї ночі. Та, досліджуючи цю тему, детально знак оклику знайшов бізнес-зв'язки сім'ї Страшко з подружжям Оксани та Дмитра Томчуків. Родини, ну, дуже близької до правого сектору. А Томчук Оксану ви знаєте? Ну, слышала, по телеку видела я. І все, да? Лично ви з нею не знакомі? Угу. И ни разу не встречались, не пересекались. Нет, вы ни разу не пересекались с Оксаной Томчук и с ее мужем Дмитрием Томчуком. То как у вас могут быть совместные бизнес? Это вопросы не ко мне. Дивна відповідь з огляду на те, що Інна Страшко з 2012 по 2013 роки була директором ТОВ НВК «Дніпрспецтяжпром», де серед засновників були тоді і є зараз Дмитро Томчук і Віктор Страшко, її чоловік. Окрім того, Віктор Страшко є власником ТОВ НВК «Енергомір», директор якої Дмитро Томчук. Компанія НВК «Дніпрспецтяжпром» прописана у Дніпропетровську по вулиці Батумська, 11, в офісі 215, а у сусідньому офісі 214 розмістилась ще одна фірма з орбіти Оксани Томчук – ТОВ НВК «Оріс». А тепер увага! Оксана Томчук – довірена особа кандидата в президенти Дмитра Яроша, лідера партії «Правий сектор». А її чоловік був уповноваженою особою від ПСПУ «Вітренко». Сама ж пані Томчук по телефону відмовилась коментувати спільний бізнес з родиною колишніх власників розстріляного Mitsubishi. Ви знаєте, я думаю, що я з вами не настільки хочу розмовляти, відповідати на ваше питання. Поспілкуватися з Оксаною або з її чоловіком Дмитром Томчуком наживо нам не вдалось. І 214, і 215 офіси виявились чомусь зачиненими посеред робочого дня.
І ще одна цікава деталь. Дівоче прізвище Оксани Томчук – Рева. Вона є рідною сестрою Дмитра Реви, колишнього підозрюваного у терористичних вибухах у 2012 році. Вона навіть була його адвокатом. Отже, якщо підсумувати, то вимальовується цікавий ланцюжок. У Дмитра Яроша є довірена особа – Оксана Томчук, яка також займається його передвиборчою кампанією на Сході. З 2011 року Томчаки мають спільний бізнес з родиною Страшко. Інна Страшко стверджує, що продала свою автівку напередодні Великодня, коли її розстріляли під Слов'янськом. Що з цього випливає? Можливо, той напад на блокпост цілком міг бути операцією, спланованою диверсантами чи спецслужбами сусідньої держави для дискредитації ПС. Купили машину у людини, пов'язаної з правим сектором. Підкинули жетон та візитку, влаштували стрілянину, яка призвела до смертей. Але постає логічне питання, навіщо було вигадувати та реалізовувати таку важку схему, коли Росії достатньо було й візитки Яроша? Водночас у правому секторі свою причетність до подій під Слов'янськом відкидають і називають це провокацією. Машини не їхні. Якась жінка знає іншу жінку, которые являются там доверенным лицом там, или адвокатом Яроша, да? Да. Когда она там продала машину, вот, и потом с этими машинами кто-то что-то там делал. Я должен отвечать за машину какой-то женщины, которую я даже не уверен, что он ее знает на самом деле. Не менш цікава історія криється за номером другого автомобіля, розстріляного під Слов'янськом. Про неї ми розкажемо вже найближчим часом.